Доброго вечера. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы говорим о наиболее важных для страны темах и приглашаем наиболее интересных собеседников. Сегодня у нас очень интересный собеседник. Думаю, достаточно назвать его имя и фамилию. Павел Климкин. Добрий вечір. Дякую за запрошення. Завжди приємно, атмосфера в АТР класна. Да, как я уже сказал до эфира, и не только я, что Павел Климкин, пожалуй, единственный из, ну, не единственный, может, из немногих очень чиновников украинских, которые не меняются, когда они у власти, когда не у власти. И когда, будучи министром, всегда Павел приходил на наши крымстарские каналы, когда имел возможность только. И сейчас не отказал. Спасибо. Ну, я тоді іноді краватку одягав, Ну, так, щоб іноді так створювати враження. Так. А зараз вже і не створюю. Ну, невелика різниця є, але загалом просто это не комплимент, это правда. Вот, и, кстати, я не вижу пока открытости у представителей, такой открытости у представителей новой власти, ну, может, пока они формируют как-то свой образ. Так вы запрошуете? Да, мы будем приглашать, да, но, к сожалению, вот ходят в основном одни и те же люди от новой власти. И пока еще, ну, я буквально несколько интервью министров всего видел, но, может, они только начинают работать, я как бы желаю всего. Ну, подивимося. Я теж небагато бачив поки що, але процес має розвиватися, потім подивимося. Вообще, что такое опыт для чиновника вот вашего уровня? Как долго его набираться? И когда можно сказать, что достаточно вот, опыта для министров или для премьера? Розумієте, Айдер, я думаю, що такого загального рецепту нема. Це залежить від людини, звичайно, оскільки врешті-решт всі ми люди, і ми працюємо на основі своїх цінностей. От у нас з вами спільні цінності. Там, звичайно, на основі своїх знань. Ну, знання у кожного в залежності від того, як він навчався, як він збирав життя. Але і досвід, звичайно, досвід він Ну, ви ж важливий. теж внезапно стали міністром иностранных дел. Ну, так, це було дійсно неочікувано. Але тим не менше я провів там певну кількість років в зовнішній політиці. І от зовнішня політика – це насправді сфера, яку потрібно спочатку зрозуміти, а потім, і я от реально маю це на увазі, відчути. Якщо нема от такого відчуття людей, психології, як працює зовнішня політика, як передаються меседжі, як іде обговорення, що в результаті, які медійні ресурси. Звичайно, внутрішня політика, вона, але ми всі розуміємо, як воно більш-менш працює. А от зовнішня політика, ти ж там не сам, ти не в вакуумі, ти є з ключовими світовими гравцями. І ти маєш з ними підтримувати якусь систему відносин. І то дуже важливо насправді, вони мають тобі довіряти. Оскільки нема довіри, нема жодних відносин, тобто можемо, звичайно, офіційно поговорити. Тому це критично, це не буває там, ну, буквально там за якийсь короткий період часу. Але для кожного це по-різному. Я думаю, что ну, для большинства людей, которые, ну, скажем, не только холодильником мыслят, вообще внешняя политика была ключевой. Ну, телевізор теж важливий для мислення, я б сказав би так, от акуратно, обережно, з натяком. Вот. И я думаю, что многие думали как раз о том, что внешняя политика Украины должна быть неизменна, но как бы очевидно, что у большинства политических сил, ну кроме вот каких пророссийских маргиналов, да, все равно направление одно, да, проевропейское, прозападное направление. А у нас нема іншого варіанту. Ну, чому ж другой є варіант? Ні, немає. Тобто формально воно можна, звичайно, розкласти певний пасіянс варіантів. Пам'ятаєте, колись була там багатовекторність, всі такі забавні слова. Але я вважаю, з точки зору, перше, українці, вони там за менталітетом, за історією європейці, а друге, після цих дуже складних 5,5 років я не можу уявити, щоб активна частина суспільства, і я, наприклад, ви, наприклад, уявили себе знову в такій проросійській реальності. От якщо, умовно, прийде руський мір, ми можемо це дозволити? Я вважаю, що ми не можемо. Ми в одному окопі окажемося. Ну, звичайно. І ми зробимо все, щоб він не прийшов. Тому я вважаю, що іншого вибору у нас немає. Що стосується тому, як ми будемо це робити і скільки ми будемо це робити, можемо, звичайно, тут забавно подискутувати. Але все, що стосується питання нашого існування, я завжди наводжу цитату, зараз там після ізраїльських виборів там модно згадувати, відома політична діячка, яка, до речі, в Києві була народжена,
Голда, що вона сказала? Значить, наше існування не предмет компромісу. Тому я вважаю, що існування України і української політичної нації – це не предмет компромісу, і тут є крапка. Вот сегодня, ну что примечательно, такие каналы, как 112, News One и там сайт «Страна.ua» начали распространять такую зраду зрадную. Ирина Верещук давала большое интервью. И оттуда, на мой взгляд, перекрутили цитаты. Я просто читал всю цитату, но там смысл такой, что и они вынесли в заголовке такие вещи, что Украину в НАТО никто не ждет, в ЕС Украину типа никто не ждет. И, ну, я знаю, как у нас, когда хотят смысл, так сказать, ну, увести куда-то, да, что нас никто нигде не ждет. И вышло уж как минимум, что такой пессимизм, что, ну, раз нас не ждут, ну, что там нам делать и так далее. Причем я уверен, что сама Верещук, она просто бывает часть часа на ТР и так далее, что она этого не имела в виду, что надо отказываться от НАТО и ЕС. Но подали так, вот такой месседж засовывается, да, что нас там не ждут. Насколько нас там ждут, не ждут, что надо делать, чтобы нас там ждали. Ну, по-перше, я інтерв'ю не читав, тому не можу казати, оскільки потрібно розуміти цитату, а так загалом про щось говорити, це нечесно і несправедливо. Друге, розповсюджується просто така мисль, що нас там не ждуть і все таке. Нас не чекають, це звучить якось сумно, оскільки все, що нам потрібно, ми маємо досягти, ми маємо взяти. Якщо ми хоч на один день припинимо, і я це не пафос, що я кажу, реальна боротьбу і наші зусилля для того, щоб досягти Європейського Союзу і НАТО, ну, звичайно, всі скажуть, ну, добре, тобто вони припинили, ну, хай собі там почекають, підготуються, може бути ще раз якийсь там, може там колись знову поновлять. Так не буває. От пам'ятаєте 90-ті роки? Була інша ситуація, інша Росія, інша Європа. Можливо, інші Сполучені Штати. Але що робила Польща для того, щоб досягти членства в НАТО? От я хочу, там, є відомі книжки. Все. Почитайте. Все, що могли. Да. На які жертви вони пішли, які зусилля робили. А інші країни, а Угорщина, а Чехія. І я от хочу запитати, якщо ми скажемо, хтось нас чекає, хтось не чекає, це заздалегідь, як от такі, знаєте, а давайте сховаємось кудись під парасольку, а давайте щось почекаємо. Так воно не буває. Якщо у тебе є мета, і ти знаєш, для чого вона тобі потрібна, і ти знаєш, що без неї неможливо, потрібно розуміти, що заради цієї мети мы маємо вдатися до якихось жертв, мы маємо за це заплатити. Вот такой уточняющий вопрос. От кого больше? Уж вот вам виднее всего, от кого больше зависит наше будущее вступление в НАТО и ЕС? От Запада, грубо говоря, от ЕС и НАТО, либо от нас? А це не можна порівнювати. Тобто ми маємо пройти свій шлях, а вони мають пройти свій шлях до консенсусу. От зараз в НАТО дійсно немає консенсусу щодо надання перспективи членства Україні зараз. Його немає. Але це не значить, що ситуація не може змінитися дуже швидко. От за останні декілька років ви ж бачили, як мінялася ситуація. Зараз відбуваються події, можемо це обговорювати, починаючи від Близького Сходу до Сполучених Штатів, а що відбувається в Росії. І от все це може призвести до того, що а ми кажемо, а ми почекаємо, нас хтось чекає, хтось не чекає. А хто нам сказав, що він нас не чекає? Тому, якщо ми так починаємо говорити, ну давайте будемо в якомусь буфері. Нікуди не підемо. Але реально це означає, що нам кінець, оскільки буферні держави, вони ніколи не мають жодного сенсу. Я скажу останню річ, це дуже важливо. Колись було багато конференцій різних, євроінтеграція, і каже, а Україна може бути мостом між Європою і Росією? Я завжди казав, я не хочу бути мостом, оскільки по мосту будуть слони, бігемоти якусь бігати. Я хочу бути частиною того простору цінності, умовно, Європи і НАТО, трансатлантичної спільноти, які я розумію і які, я сподіваюся, все більше розуміють нас. І от результат останніх 5 років, один з дуже важливих, що нас поступово, не повністю, але поступово починають вважати своїми. Як тільки будуть вважати своїми,
от тоді у нас з'явиться той шанс побачити щось таке. Але до того потрібно прийти. Вот вы сказали про страны, как это, я слово вылетело, вы сказали, буферные страны. Буферные страны, да? Вот Ирина Верещук, вот то, что точная цитата из этого интервью, она сказала: «Я всегда была сторонником Финляндии, которые объясняют, почему они не вступают в НАТО. Они могут себе это позволить институционально. У них есть прекрасные программы, которые действуют с НАТО. Они, наверное, глубже интегрированы в НАТО, чем, например, некоторые страны НАТО, например, Венгрия или Австрия. Но они говорят, мы даже в Конституцию не будем записывать, нам не нужны проблемы с Россией». Подчеркиваю, это не значит, что Верещук призвала не вступать в НАТО, там такого не было. Да? Но вот просто пример Финляндии. Может ли Украина вести себя как Финляндия, имея такого соседа, как Россия? Ну, послухайте, по-перше, Австрія у нас не є членом НАТО. Давайте. Тобто, якщо ми, знаєте, Айдер, є такий забавний термін, який мені дуже не подобається. Він називається фінляндізація. Не тому, що ми не любимо Фінляндію, але умовно ЄС так, НАТО ні. Але по відношенню до України це не працює. Чому? А яким чином, це сумно, звичайно, зараз мене виженуть з цієї студії, а може я вам поставити питання одне. А яким чином Україна має забезпечити свою безпеку? От які є шляхи? Ну, що я потім обміняємося. Добре. Моя думка така, що в тому випадку, якщо ми не вступаємо до НАТО, ми маємо озброїти всіх українців. Тобто зробити таку національну гвардію, потужну, як в Швейцарії. Територіальну оборону. Плюс ми маємо мати повітряні сили, дуже потужні. І протиповітряні сили, так. Ну і в кращому випадку ядерну бомбу. Тоді більш-менш. Я би сказав, що ми захищені. Я вважаю, що територіальна оборона – це супер, вона нам потрібна. Ми маємо побудувати таку територіальну оборону, щоб коли Росія захоче провести масштабну атаку, щоб під ними земля горіла. Це правда. Друге, звичайно, класно мати повітряні, протиповітряні сили і так далі, але це коштує і це час. Тобто до цього маємо йти, в принципі, всі пам'ятають, яка армія була там в 13-му році, яка є зараз, але тим не менше, без того, щоб здатним бути самим оборонятися і захищатися, нічого не буде. Але тепер є друга сторона. От ми ці 5,5 років трималися проти Росії, оскільки українці показали, що вони можуть набагато більше, ніж від них хтось очікував, це перше. А друге, через допомогу наших друзів і партнерів. Тому я вважаю, що те, до чого ми маємо прагнути, перше, і це фундаментально важливо, це членство в НАТО. А до членства в НАТО нам потрібні гарантії безпеки. Ну вот то, о чем Верещук говорит, что есть же договоры, даже не будучи членом, до того, да, как стать членом НАТО, можешь же иметь какие-то более плотные отношения, усиливать их с НАТО, правильно? Це можна робити з НАТО, але до моменту вступу в НАТО є дві речі, яких нам потрібно досягти. Перше, це співпраця з НАТО в плані присутності військ НАТО і елементів інфраструктури, а друге, це американські гарантії безпеки. І до вступу до НАТО цього потрібно прагнути. Тобто ви абсолютно маєте рацію, що без того, щоб самим захищати, якщо ми самі не хочемо захищатися, ніхто нас не буде захищати. І перше, це правильно. Але друге, це запорука того, що ми будемо в безпеці. От моя відповідь. Дякую. Кстати, вот как Вибачте, я більше не буду ставити. Питання буду чесно відповідати. Не, я только за. Эта дискуссия, это всегда интересно. Вот как раз Курт Волкер, который прекрасно вы знаете этого человека, он такой достаточно прямой, в принципе, в высказываниях. Это супер. Да, он завжди такий був. Да. Простой такой, прямой, чем-то его похож в этом плане. Вот нарушение России Будапештского меморандума дает сигнал другим странам, что отказ от ядерного оружия не защитит от вторжения. Об этом в интервью Гордону сказал Курт Волкер. Сказал он следующее, дословно. Украинский урок заключается в том, что отказ от ядерного оружия не защитил ее от вторжения. Вот вопрос, конечно, может глупый, и, наверное, невозможно это уже вернуть, но с ядерным оружием нам бы было лучше.
Питання в тому, чи могли б ми його утримувати. Відповідь полягає в тому, що не могли б. А чому? Оскільки дуже багато технологій, критичних для утримування ядерної зброї, знаходились на території Росії. Ці питання обговорювалися, я це пам'ятаю, і з вченими, і з нашими військовими. Питання в тому, що ми б не могли обслуговувати ядерну зброю на своїй території. Для цього у нас не було всіх елементів ядерного комплексу і ядерного циклу. Створити їх в короткій перспективі ми не могли, вони створювалися в Радянському Союзі десятиріччя. Але це ж справа не тільки в ядерній зброї. Зараз ми стоїмо перед зміною, так красиво, якщо сказати, технологічної парадігми, але прийдуть нові технології, прийде штучний інтелект, прийдуть нові елементи біотехнологій, прийдуть елементи кібербезпеки нові. Я думаю, що от якраз тут ми асиметрично їх теж можемо використати. Тому давайте чесно скажемо, те, що ми могли собі дозволити, ми, на жаль, не могли дозволити собі цю ядерну зброю. І це думка не моя, це думка науковців, військових, тих, хто відповідно приймав. Но замена ядерному оружию, Будапештский меморандум, был прописан так, что он ничего не гарантировал. Але я вважаю, що будь-який меморандум і будь-яка угода, яку б Росія тоді підписала, вона б її все одно порушила і намагалася захопити Крим. Проблема в тому, що ми не змогли зробити реальний захист, в тому, що ми були слабкі. Іменно в воєнному смислі. І урок в тому, що ми маємо бути сильними і маємо отримати сильних друзів. От те, що я казав, одне і інше. Інакше воно не працює в сучасному світі. От коли я чую там такий меморандум, Будапештський меморандум, звичайно, я ж розповідав історію, коли ми багато разів намагалися організувати зустрічі в рамках Будапештського меморандуму. Ну і тут Росія нам відповідала, що це насправді Україна порушила Будапештський меморандум шляхом організації, я цитую буквально, путчу на Майдані. Оце все дуже відомо, шляхом там втручання західних країн. В їх голові все одно оце, значить, там якось крутиться. Але будь-яка угода Росія її порушить. А що, Росія не порушила якихось принципів міжнародного права? От всі ці процеси, які зараз ідуть проти Росії, вона, звичайно, їх порушила. Знаете, там было прямо записано, что страны оказывают военную помощь Україні, це воюють за Україну. Ні, це називається вже гарантії безпеки. Якщо б гарантії безпеки, то це було б, звичайно, інше. Тому от я якраз і казав про гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це те, що насправді, якщо воно прописано в юридичному сенсі, але і ми маємо мати здатність захищати себе, тоді інші будуть захищати нас. І, я це підкреслюю, членство в НАТО буде означати, що це солідарна система колективної безпеки. Тоді і Сполучені Штати, і всі країни будуть захищати нас, але ми будемо захищати їх. І це така історія, яка по-іншому не працює. Це, знаєте, як мушкетери. Один за всіх і всі за одного. Якщо ви туди вступаєте, ви, відповідно, не тільки берете безпеку, ви безпеку і також даєте. Вы сказали, что главное иметь друзей, ну, в том числе быть сильным самому, иметь друзей, но в том числе главное друзей не растерять. Потому что друзья все, конечно, условные, в политике друзей нет, это не жизнь обычная, да? Вот, в политике є партнеры. Партнеры, да. Вот делегация, это сегодняшняя новость, свежая, наверное, вы слышали уже. Делегация Верховной Рады Украины в ПАСЕ не будет принимать участие в осенней сессии организации. Официальное заявление делегации обнародовала ее председатель Елизавета Ясько на своей странице в Facebook. То есть, смотрите, сформирована делегация, и тут же она собирается и отказывается от участия в ПАСЕ из-за того, что там уже как бы в полном праве принимает участие Россия, которую вернули в прошлый раз. Давайте цитату Ясько послушаем и обсудим.
Мы приняли решение не подавать полномочия новой украинской делегации на утверждение во время осенней части сессии ПАСЕ с 30 сентября до 4 октября 2019 года. Указанное будет способом реагирования Украины на возвращение Российской Федерации в сессионный зал ПАСЕ без выполнения требований резолюций Ассамблеи, принятых в ответ на российскую агрессию против Украины. В течение времени проведения этой части сессии делегация ВРУ в ПАСЕ будет проводить консультации с партнерами по Ассамблее с целью определения общих подходов и решений, которые позволили бы вернуть ПАСЕ ее репутацию важного образца демократии, верховенства права и защиты прав человека и свобод в Европе. Такое мощное заявление, такое резкое достаточно. Я прошу вас комментарий. Але давайте подивимось спочатку не на наше рішення, а що таке зараз Парламентська асамблея Ради Європи. Мое мнение, моральное сборище соглашателей с Путиным. От я хотів так же сам сказати, ну там є звичайно і достойні люди, ми не кажемо, що там їх немає, вони там є. Але вона себе змарнувала і змарнувала свою репутацію як демократичного органу представництва Ради Європи. Тому це символічний крок. Брати участь, не брати. Можна, звичайно, їхати сваритися там з росіянами, можна їхати не сваритися. Але в даному сенсі ми 5 років були здатні досягти унікального результату і викинути Росію взагалі із Парламентської асамблеї Ради Європи. Такого приниження у неї ніколи не було. І це запам'ятається. Але на сьогодні, от ви ж сказали, вони тотально себе змарнували. Що можна зробити в цій організації? До чого ця організація може прагнути? Чи може вона приймати якісь рішення достойні довіри? Я вважаю, що ні. Тому їхати чи не їхати в даному сенсі – це рішення символічне, яке насправді важливо для України і для українців, які прекрасно розуміють, що це таке. Але важливо і для тих, хто затягнув от Росію назад до ПАРЄ. Якщо вони затягнули, ну, зрозуміють, що все ж таки на сьогодні ПАРЄ не є повноцінним органом. Тому все дуже просто. Я правильно понял, що ви одобряєте це рішення української делегації? Я вважаю, що рішення на сьогодні так або так, воно насправді символічне. Це символіка, оскільки в цій парламентській асамблеї реально нема чого робити. Там не можна прийняти жодних дієвих рішень. І пробити реальну позицію проти російської агресії на сьогодні, там, де люди, ну скільки вони свідомо затягували Росію, це сенсу немає. Зрозуміло. Но есть еще одна организация не менее интересная, скажем так. Это Организация по безопасности и сотрудничеству. Зараз Варшаву згадали. Прекрасный пример. Просто там еще более, мне кажется, вот там уже все это, а там же Россия была всегда. Она ж оттуда не виганяла. Але зрозумійте, тобто в ОБСЄ завжди був принцип консенсусу. Росія намагалася змарнувати ОБСЄ вже багато-багато років, ще в 90-х роках, а потім був Стамбульський саміт, дуже відомий, рішення якого Росією майже ніякі. Ну, іноді виконується одне рішення, одне не виконується Росією, а там Росія не виконала нічого. Тому все було прекрасно зрозуміло. Те, що зараз влаштовуються спектаклі оці, в Варшаві, вони насправді нікого, крім Росії і постановщиків цих спектаклів, вже не цікавлять. Тому, але мені сумно, що Нарада з прав людини, і це мав би бути дієвий форум, оскільки там, чим вона цінна, насправді? Тим, що там зустрічаються представники урядів, ну, тобто політики, бюрократи і неурядових організацій. А зараз такі країни, як Росія, перетворили це в ідіотський цирк, притягуючи начебто представників неурядових організацій, яких призначили там ФСБ чи в ГРУ, я ж не знаю, де їх призначають, насправді. Але ми прекрасно знаємо, що так є. І тому сама атмосфера там, вона реально зіпсована. Але те, про що ми кажемо, це не смішно. Тобто у нас парламентська асамблея Ради Європи,
це вже перетворено в невідомо що, недостойне довіри. Зараз Нарада з прав людини. І давайте тепер подивимось, а які у нас є ще організації на європейському просторі? Тільки Європарламент залишився. Ні, ну є ЄС, куди ми прагнемо. І є НАТО, яке охоплює. Так от куди ми прагнемо? Немає коли ми прагнемо до тих, кого Росія, перша, не зламала і зламати не зможе. Тому це і відповідь на питання, яке мы вже обговорили. Ну да, но вы уже сразу начали оценивать ОБСЕ. Я хотел, чтобы мы вместе посмотрели. Вот на прошлой неделе в Варшаве стартовала, и она сейчас еще продолжается, между прочим, конференция ОБСЕ по так называемому человеческому измерению. Они проводят то ли раз в год, то ли раз в 2 года, я не помню. Куда приехали пропагандисты из Крыма. Ну, вот то, о чем Павел Климкин говорил. Имитационные общественные и медийные организации, которые Россия туда... Потемкинские деревни. Да, но их в этом году было намного больше. Вот Тамила Ташева была в эфире сегодня на радио НВ, и она сказала, что я такого количества просто никогда не видел, вот этих подсадных уток, да. И вот на пропагандистском российском правительственном канале «Милет» некий Ирвин Мусаев, который там был тоже в Варшаве, рассказал, как они туда попали. Это тоже очень интересно, в Европу из Крыма с российскими паспортами. И какое отношение ОБСЕ к ним было на этот раз. Давайте послушаем, что слова коллаборанта. Если год назад мне вообще не хотели давать слово и предоставили слово только после письменной ноты протеста МИДа Российской Федерации, в этом году, естественно, уже отношение более позитивное, то есть нам уже беспрепятственно предоставляли, ну, пытались некоторые страны, конечно, помешать нашему выступлению, но все-таки модератор уже был более подготовлен. Это будет продолжаться системная работа выступления на площадках, работа с МИДами других стран. Вот даже то, как мы получили в этом году визу Республики Польши, да, то есть если раньше это действительно была какая-то там целая эпопея действий, то сегодня это для меня таким очень действием в 2 шага было. Вот я так скажу, да, там я не буду, наверное, всего раскрывать, но для меня это вот поход, легкая прогулка была за визой. Ну вот для внутреннего, для внешнего потребления они утверждают, что им стало легче попадать в Европу, легче высказывать свои точки зрения. Говорят также, что хорошо подготовленный был модератор дискуссии, который давал им высказаться, да. И грешным делом у меня был свой опыт, вот, по-моему, раз в 2 года же проходит, да, это мероприятие? Нет, кожного года. Да? Вот в Вене я был на подобном. Це дещо інше. Но в принципе, те же самые действия. Да, то, что приезжают фейковые российские там всякие журналисты, это имел с ними неформальные беседы, но это второй разговор. А формально выглядело так. Вот председатель дает слово россиянам, да, потом ты что-то хочешь сказать по процедуре, там все как положено, знаете, у нас перерыв, или все, хватит, уже все понятно. А потом я вижу председатель, что там голландец сидел, я смотрю банкет, и он за столом русской делегации проводит все время. Он с ними просто, извините за выражение, пьет. Да? То есть организации, говорят, уже давно просто куплены с потрохами российскими и взносами, и, возможно, не только взносами. Вот такой эффект. Це безумовно так, але все одно, ви ж бачите, це ж не випадково. Ситуація міняється. І Захід, не весь Захід, але частково Захід намагається знайти нову логіку співіснування з Росією. Звичайно, там хтось втомлений, хтось втрачає, хтось бачить там в змінах в Україні якийсь шанс. Тобто все це працює там не поодинці, а якимось чином разом. Польща, вона насправді має дуже чітку позицію, але тим не менше бачимо, що в чому логіка цього співіснування. Звичайно, юридично не визнавати окупацію Криму, але дехто каже, ну от звичайно, це ж є певний факт, давайте це якимось чином відсунемо. От ми кажемо, що ми не будемо визнавати як окупацію Балтійських країн. Да, похоже. Але ми ж туди їздили, співпрацювали, допомагали. От може ми подумаємо про це. І я дуже боюся, що наступний крок буде саме таким. Звичайно, там пошук якихось ліній, там, давайте поговоримо. Я вважаю, що для Заходу це закінчиться дуже погано. От взагалі дуже погано.
От розмовляєш в Парижі, там багато хто каже, ну от все ж таки може, ми поговоримо з Росією. Там в Варшаві чи в Берліні атмосфера інша. Але починаються дискусії, які, знаєш, вони розмивають от цю солідарність. Тобто формальне рішення є, але воно починає поступово розповзатися. Росія вкидає в це шалені гроші. І от пошук, а може ми знайдемо якусь реальність, в якій може співіснувати, це не значить, що Росію люблять. Але пошук співіснування з кимось вже означає, що ти починаєш відчувати, что ты хочешь змиритися с чем-то. Я помню, вот это дуже негативно. Я помню, такая была в 70-е, мы примерно ровесники, это, наверное, тоже в детстве политикой интересовались, политинформацией. Я помню такие термины, как мирное сосуществование. Это, по-моему, Картер с Брежневым. Ні, в Радянському Союзі я політикою зовсім. От Окей, це, ну, я хотів стати фізиком, і от політика радянська мене зовсім не цікавила. Счастливое детство было, а я там голоса послушал. Вот. Ні, ну без голосів ніяк. Тобто це ж було. Кожна чесна людина тоді слухала голоси. Вот. И был такой термин «мирное сосуществование». Это принять Советский Союз, как он есть, с оккупацией стран Балтии, со всеми ядерными угрозами и так далее, ну, как-то с ними жить. Вот нет ощущения, что Запад хочет и вот именно такое выбрать. Є. Не весь Захід. Вот я чесно кажу. А какая часть Запада? Вот, ну, кто? Франція в першу голову. А тут же ж проблема не тільки в країнах. Франція, у мене є відчуття, що там багато політиків. Якась частина бізнесу шукає. Тобто поступово, от що відбулося в цій парламентській асамблеї Ради Європи? Хоча там багато депутатів, я не хочу це казати там, вже скажу там, якісь другого сорту. Знаєш, є перший сорт і другий. Ну хто з відомих депутатів поїде? Це для нас важлива парламентська асамблея Ради Європи. А в якоїсь Данії, окей, там хто поїде, той поїде. Та тут же у нас тут такі проблеми, а я там поїду. Але навіть вони працювали, оскільки вони мали політичну вказівку від своїх партійних лідерів і так далі. І це починає розмиватися. І без того, що ми будемо тримати нашу позицію і казати, що інакше вам, вибачте, кінець, і казати, чому вам буде кінець, піднімати цю хвилю, а якщо ми будемо мовчати і сподіватися на домовленість з Путіним, то, звичайно, всі скажуть, звичайно, для домовленості ми ж маємо з ним розмовляти. Мы маємо увійти з ним в якийсь модус вивенді. И це від нас теж залежить. А вот можно спросить уже же не при должности вы, вот какими словами вы, говоря с западными лидерами, с этими мягкими французами, с этими такими тихими немцами, которые боятся любое движение сделать в политике, но вообще с другими, вот каким образом вы им объясняли, что соглашательство с Путиным, да, приведет их вот к такому плохому очень результату? Вот что вы им рассказывали? Они же вообще в другом мире многие живут, правда? Абсолютно. Але я намагався комбінувати логіку і казати, що буде, якщо Росія піде далі. Не тільки для нас, а й для них. І емоцію. Бо часто там дістаючи телефон, показуючи там ці відео, які ми отримуємо з окупованого Криму, до речі, я дуже, оскільки ми в ефірі АТР, я дуже дякую всім. Я знаю, що це не просто пересилати. Ці відео мені дуже допомогли. Я не буду нікого називати, але дуже дякую всім, друзі, за те, що у мене була така можливість. Дуже дякую всім на окупованому Донбасі. Дуже дякую нашим воякам. І коли ти кажеш, і кажеш, що ситуація така, нам потрібні такі кроки, умовно, 1, 2, 3. А потім між цим показуєш якусь історію. Да? Це дуже важливо. Якась емоція має бути. Ми маємо їх добити, в хорошому сенсі добити, не тільки якоюсь логікою політичною, а ще й емоцією. Сказати, що є люди, які готові битися. Ні, насправді діє. Не на всіх, я чесно скажу, але на багатьох реально діє. І діє дуже добре не тільки на міністрів закордонних справ, на багатьох політиків в парламентах дуже добре діє. І, напевно, навіть, до речі, на бізнес європейських країн, не на весь, теж діє. Хоча є і вбиті циніки, скільки завгодно таких є. Тобто реальність навколо нас, вона ж не ідеальна. Це не значить, що всі починають свій день з України і закінчують, і думають, як нам допомогти. Ми маємо це пробити.
И вот переходим мы до темы так называемой формулы Штайнмайера. Я все понимаю. Ні, це хороша тема. Я просто останній тиждень всім намагаюсь пояснить. Да. А я чуть по-другому постараюсь спросить. Но сейчас, в общем, подведемся, как говорят на телевидении. Пятый президент Украины Петр Порошенко заявил, что формулы Штайнмайера просто не существует. А мы это слышим вот просто каждый день, да, отовсюду. Мы слышим стоны про формулу Штайнмайера. Об этом он сообщил в программе «Рандеву» на Пятом канале. Также Порошенко рассказал, как проходили переговоры с Путиным в нормандском формате. Тоже мы хотели обсудить с Павлом. Давайте послушаем бывшего президента и продолжим. Ніякої угоди Штайнмайера не існує в природі. Що ви маєте на увазі? Так, немає угоди Штайнмайера. Ніякої формули Штайнмайера, нібито з кимось погодженої, не існує. Були пропозиції міністра закордонних справ Німеччини Франка Вальтера Штайнмайера. Я хочу вам розповісти, я вперше це розповідаю, останню зустріч в Берліні з Путіним, Меркель, французьким президентом і вашим покірним слугою. І коли Путін сказав, у нас є формула Штайнмайера, написана Лавровим, я кажу, вибачте, бо є лист двох міністрів закордонних справ Франції і Німеччини пана Штайнмайера, де вони викладають, що це є формула Штайнмайера. Будь ласка, подивіться. Він бере цю формулу, Путін, читає і каже, ні, це зовсім не те. У нас напише Лавров формулу Штайнмайера. Я кажу, вибачте, ніякий Лавров нічого нам писати не буде. Тим більше, що за цим столом сидить сам Штайнмайер, і ви можете його спитати, пане Бой. Не буду я його питати, ви його переагітували, ми будемо базуватися на наших пропозиціях. Це стиль ведення переговорів Росії. Ну, оставим в стороне стиль. Он, наверное, вам знаком лучше, чем кому-то не было. Вот, значит, если такой формулы, в принципе, не существует, если она нигде не затвержена, если я вообще о ней никто не слышал, если вот просто отмотать Google и забить формулу Штайнмайера и посмотреть 3-4 месяца, 5 назад, никто этого словосочетания не использовал в политической риторике. Теперь об этом это слово из уст политиков всяких, из уст нового министра иностранных дел Украины. Да я не знаю, с каждого утюга это формула Штайнмайера. Что это? Почему об этом начали говорить? Как-то жили без этой формулы долго. Дуже просто, оскільки Росія висуває це як умову організації нормандського саміту. Чому висуває, зрозуміло. Оскільки вона хоче висмокнути тільки одне питання – прийти до особливого статусу на російських умовах і все. Без безпеки і без підготовки до вільних і чесних виборів, залишити Донбас під своїм контролем, потім інкорпорувати цей Донбас в Україну як троянського коня. Потім, оскільки кому вона видає ці всі паспорти, поєднати Донбас, тобто розширити Донбас, потім дестабілізувати всю іншу Україну і реалізувати модель федералізації. Що було з формулою Штайнмайера? Просто розповідаю цю історію. Штайнмайер висунув просто ідею. Ця ідея полягає в тому, щоб елементи особливого статусу були після вільних і чесних виборів. Потім була міністерська зустріч, така, де ми, напевно, там декілька годин обговорювали ці всі елементи, юридично і політично. Ні до чого не прийшли, оскільки у Лаврова була така позиція. Ніяких критеріїв ОБСЄ, ніяких українських ЗМІ, ніяких українських партій, ніяких умов. Голосування тимчасово переміщених осіб взагалі ми не хочемо про це чути. І все. Після того Франк-Вальтер Штайнмайер і Лоран Фабіус сказали, ну окей, давайте ми підготуємо листа. Підготували його в основному наші німецькі друзі, але разом з французькими. І надіслали на мою адресу і на адресу Лаврова. Ми були готові з цим працювати, оскільки там була викладена логіка. Спочатку безпека, потім підготовка до нормальних виборів, потім відповідно розмови про елементи особливого статусу. Тому я ще раз скажу, я це сказав за останні 7 днів, напевно, але ще раз скажу, це важливо.
от будь-яке формулювання формули Штайнмаєра, от таке, чи таке, чи таке, якщо воно висмукнуте з контексту, без логіки, без плану дій, з послідовністю і гарантіями, немає жодного сенсу. Якщо ми не домовились, як прийти до нормальних виборів, то говорити про подальше немає сенсу. І це все дуже простий російський трюк. Щоб особливий статус, а потім, відповідно, плюс я думаю, що там навколо того є план ще зорганізувати якусь економічну зону, зробити її чорною діркою в Росії, там будуть невідомі операції. Все це приблизно нам російські плани відомі. Тому нема ніякої концепції формули Штайнмаєра, нема ніякого погодженого формулювання. Взагалі, сама логіка, що спочатку вільні і чесні вибори, а потім елементи особливого статусу, але якийсь особливий підхід до окупованої частини після того, як там буде вибрана законна українська влада, потрібен. Оскільки там потрібно буде особливий економічний підхід, потрібно буде відбудовувати це все зруйноване. Якась безпека, так далі і так далі. Але говорити про це, ми ж не можемо говорити з окупаційними адміністраціями. От після виборів будуть нормальні вибори, будемо і говорити про ці елементи. Тобто, от так і має бути побудована логіка. А якщо формула Штайнмаєра от так, вибач, я дуже довго про це говорю, це не має жодного це не погано і не добре. Це взагалі не має ніякого сенсу. Це взагалі якась дурниця, яку взагалі і обговорювати нема сенсу. В принципе. Вот вы сказали про то, что это русская хитрость такая, да? Трюк. Русский трюк. А вот то, что Вадим Пристайко, ваш преемник на посту министра иностранных дел Украины, говорит об этой формуле, и сначала говорит, что мы типа одобрил ее, а потом делегация Украины не подписывает этот русский подход, да? Это украинский такой трюк, чтобы показать Западу, что Путин недоговороспособен. Вот многие так это оценивают. Например, я слышу такие оценки, что вот эти типа шаги открытости украинского правительства, вот мы готовы на нормальные там урегулирования, но Путин не готов, посмотрите. От що би я зробив? Я про це багато говорив. Я вважаю, що нам потрібна дуже проактивна, дуже така позиція. От Путін постійно піднімає ставки. Він відтягує саміт нормандського формату, продовжує обстріли. От все, що він робить постійно. Я би сказав дуже просто. Я б теж підняв ставки. Я сказав би, ми готові на це, і це амбітно. Але для того Путін має виконати 1, 2, 3. Я свідомо не буду казати, що 1, 2, 3, оскільки це предмет переговорного процесу. От виконає, ми йдемо вперед. І сказати всім нашим західним партнерам, от давайте тепер тисніть на Путіна для того, щоб він це виконав, оскільки ми готові на амбітний підхід. Але і він має виконати. І це чітко потрібно перевірити, що і як він виконує. Так, може, так і відбувається? Ну, поки що я цього не бачу, але подивимось. Ну, то есть, вот смысл такой, что показать, что Путин не, ну, вот вы и так уже с ним, и так с ним, ну, вот никак, не получается. И вот бессмертный Роман, который недавно был уволен, и он проработал не совсем немного времени в контактной группе, он вообще считает, что сейчас встреча в нормандском формате невозможна. Об этом в эфире АТР у нас недавно, на той неделе, он и сообщил. Давайте послушаем его синхронно и обсудим. При нинішній позиції Кремля зустрічі не буде. Це ще один виклик Києву стосовно того, наскільки треба кидатися в обійми позиції Кремля і наскільки треба міняти свою позицію в тих чи інших питаннях. Ну, не буде, да? Ні, я вважаю, що вся команда і президент Зеленський, вони мають прийняти рішення. От Путін для нас емоційно, серцем дуже важливо. Для всіх, що наші хлопці повернулися. Але Путін же ж нічого просто так не робить. Він створює таку емоційну пастку, оскільки наступний нормандський саміт чи інша зустріч, вона має принести такий же успіх, інакше воно не працює. Він свідомо створює це підґрунтя. І тепер потрібно зрозуміти, що майбутня нормандська зустріч, вона має бути або успішною, або ніякою.
В цьому сенсі те, що сказав Роман, є різні підходи. Я ж кажу, що можна підняти ставки, можна говорити в іншому форматі. Але тим не менше погоджуватись на російські умови, це означає для нас отримати в руку гранату, в якій видягнута чека, і ми завжди її тримаємо. От цей Донбас на його умовах. Я сподіваюся, що це всі розуміють. І від цього будуть визначати не тільки нашу стратегію, думаю, стратегію все нормально, але також нашу тактику. Тут я поставлю крапку, щоб свідомо залишити простір для маневру. У мене є свої ідеї, як це робити. Я сподіваюся, що це буде побудовано правильно. Вот как раз к теме освобождения пленных вы перешли. Сам я продолжу. Украинская власть продолжает подготовку к новому обмену удерживаемых лицами. Об этом сказал помощник президента Украины Андрей Ермак в интервью изданию lb.ua. Давайте цитату Ермака послушаем и обсудим. Есть люди, которые находятся на территории Российской Федерации, Крыма. Есть те, которые на неподконтрольных территориях. По согласованию этих списков постоянно работает группа в Минске, поскольку их нужно подтвердить не только с нашей, но и с той стороны. Работа достаточно кропотливая. Это был только первый этап. Зеленский всегда декларирует, что принцип возвращения всех незаконно удерживаемых Россией граждан Украины записан в Минских соглашениях и является для нас приоритетом. Мы хотим, чтобы все наши люди вернулись домой. Я не могу сейчас назвать конкретные цифры, это сотни людей. Думаю, мы выйдем на конкретные цифры где-то через месяц. Сейчас мы работаем над согласованием количества людей, чтобы перейти к процессу согласования сроков освобождения этой группы. Чувствительный вопрос освобождения заложников. Мы, конечно, все хотим, не только Андрей Ермак, чтобы они вернулись, да? Но вы считаете, что все-таки Россия будет увязывать с следующим этапом обмена именно какие-то політичні движення? Вона буде використовувати це, безумовно. Тобто, я кажу, що Росія нічого просто так не робить. Яким чином, тут є декілька варіантів, але знову-таки я тут російську тактику не буду намагатися показати, щоб на камері це все не звучало. Тобто ми знаємо, що є Мінський майданчик, ми знаємо, що Люда Денісова займається деякими питаннями, да, наша уповноважена з прав людини. Я свідомо хочу якнайменше це коментувати, оскільки будь-який коментар, він впливає на процес. Давайте тут поставимо іноді як 3 крапки і скажемо, що дуже важливо, звичайно, завершити. По Донбасу це ж не тільки повернення, це потім буде складний етап пошуку зниклих безвісті, оскільки для родичів це дуже важливо. Це потрібно завершити все. Тобто тут же навіть не чутливість питання, тут є емоція така, тобто стосовно кожного. Але я вважаю, що от в стані війни, а ми знаходимося в стані війни, боротися реально за кожного – це важливо, інакше ніхто не буде воювати. Це от як Ізраїль це робить, так і ми маємо робити. Все дуже просто. Но русские будут тут увязывать и с нормандским форматом, и со всем остальным. Вони будуть все, вони газовий транзит будуть, і вони все будуть пов'язувати. Іменно на людей на заміну? Ні, це ж не значить, що заміна. У них є, умовно, це цинічно говорити, але вони це бачать як певний пасьянс перед собою. І вони ці карти будуть так смикати. Але це не буде банальний обмін, але тим не менше вони будуть зав'язувати це в один пакет. Я теж вважаю, що, наприклад, питання транзиту газу – це для нас стратегічне питання. Можна його розглядати в загальному контексті. І дуже важливо, щоб наші європейські партнери теж допомогли нам отримати тут достойний результат. Помогуть? І контракт, я сподіваюся, що так. І контракт, який заснований на європейських правилах, і реальний транзит, і безпеку транзиту, оскільки зараз є дуже великий шанс, що буде нова газова війна, і Путін це використає без будь-яких коливань.
У меня последняя тема, у нас 5 минут осталось до конца эфира. Это, конечно, будущая встреча президента Украины и президента Соединенных Штатов, которая вроде бы назначена на 25-е. Зеленский и Трамп должны встретиться во время саммита Генассамблеи ООН. Это подтвердил новый глава МИД Украины Вадим Пристайко. Давайте послушаем его цитату. Зустріч із Трампом буде обов'язково. В нас є час для цього. І це не буде зустріч на полях, потискання рук. Обидва президенти знайшли час. Для президента Зеленського це взагалі перший виїзд в ООН. Він уперше братиме участь у Генасамблеї. Водночас годинна зустріч, під час якої передусім ми ставимо перед собою задачу налагодити зв'язок. Президент Зеленський двічі розмовляв по телефону з Трампом, але ми свідомі, наскільки важливо мати безпосередній контакт двох лідерів. Ну, по крайней мере, внешне, Павел, взаимоотношения с Трампом выглядят самым проблемным. Ну, про Путина я не говорю, это понятно. Это враг, и опасный, коварный, воюющий против нас всеми способами. А Трамп – это история вообще трудно описуемая простыми словами, но то, что выплыло в последнее время, оно стало сенсациями в американской прессе, что Трамп давил на Зеленского с просьбой возбудить дела против сына Байдена, ну, его ближайшего конкурента, да. Кроме того, говорят, опять же, американские журналисты, что Трамп говорил, ну, условно, по-бытовому, к чему нам эта Украина, надо с русским, наверное, связи, так сказать, налаживать, а что нам Украина, да. Вот, насколько это все может быть правдой, и как Зеленскому выходить из этой ситуации? Ну, по-перше, ми скоро побачимо, що за цим, оскільки, знову-таки, останні дні – це тема номер один в американських медіа. То тут у нас вона якось да, вот это очень странно, кстати, але да. в принципі це тема номер один в американських медіа і одна з найбільш важливих тем в європейських і світових медіа. Зараз є багато спекуляцій, чи не призведуть подальші рухи до слухань з питань імпічменту. Тобто, якщо ви почитаєте американські ЗМІ, це майже всюди. Ситуація реально дуже непроста, оскільки всі піднімають ставки. На сьогодні кажуть, що вони готові оприлюднити транскрипт, готові йти свідчити в Конгрес. І всім прекрасно зрозуміло, що якщо воно буде тягнутися, воно нікому на користь не працює. Тому дійсно для зустрічі дуже складний контекст. Я сподіваюся, Зеленський емоційно це зможе добре зменеджити. Тут і акторський хист має стати в нагоді. Ну, я абсолютно серйозно це кажу. Це дуже важливо, оскільки всі будуть не тільки слухати, що буде сказано наперед, але як тиснути руку, яка посмішка, який вираз обличчя. І це буде дуже важливо. Для цього буде прискіплива увага. І я думаю, що Зеленському його навички, його досвід тут, звичайно, знадобляться. Ну, а радники порадять, яким чином побудувати послідовність меседжів. Це дуже важливо, оскільки навіть одне слово, яке потім буде визнано невірним, зіграє проти. Але це можна побудувати. Звичайно, весь контекст візиту буде визначений цим скандалом. Говорити про якісь інші питання в Нью-Йорку буде надзвичайно складно. І це сумно, оскільки це перша зустріч з американським президентом. Тобто я вже не кажу про особистість Трампа, але главное, для нас американські друзі важливі. В этом является, как бы ему позвонил Трамп и наговорил вот этих вещей, да? И вот как после этого это стало известно там? Ну, я вважаю, що у нас завжди був двосторонній консенсус щодо підтримки України. Демократи і республіканці. Да. Його потрібно зберегти. Двопартійний, да. Двосторонній в сенсі сторона демократи, сторона республіканці, оскільки те, що зараз відбувається, двопартійний консенсус. Якщо ми будемо грати в американську політику, то, звичайно, це катастрофа для нас. Ми вже зараз стаємо токсичними для
американський слухач, він що буде розбиратися в якихось там нюансах? Він просто дивиться, всі проблеми йдуть з України. Там одна проблема, тут інша проблема, тут проблема там для республіканців, тут проблема для демократів. Що таке ця Україна, яка створює всім проблеми? У нас 1 минута осталась. Я хотел бы, вот, чтобы вы на правах человека очень опытного внешней политики переговоров, что бы вы посоветовали Зеленскому, как провести эту встречу? В самых общих выражениях, но смысл принципиально. Я вважаю, все дуже просто. Потрібно бути самим собою, говорити чесно, і максимально відверто, і заздалегідь побудувати дуже чітку послідовність, як він буде вести бесіду, оскільки 45 хвилин чи година, скільки там заплановано, воно здається дуже багато часу, але це з перекладачем, насправді потрібно все встигнути сказати. Причому сказати і політично з точки зору логіки, і емоційно. От такі прості поради, які я можу дати без того, щоб говорити якісь чутливі і конфіденційні речі. Дуже дякую. С нами был Павел Климкин, бывший министр иностранных дел Украины, но для меня он не бывший. Я считаю, что Павел, это мое личное мнение, из всех министров независимой Украины наиболее сильный. И я думаю, что вы все можете в этом убедиться, прослушав любое интервью. Очень интересно сегодня поговорили. Спасибо. Дякую, Альдере. Хоча комплімент не заслужив, але тим не менше година була дуже приємна. Но и нам ее не хватило, а уж Зеленскому с Трампом. Я думаю, що вони ще встигнуть. Подписывайтесь на АТР в YouTube и Facebook и смотрите его на всех устройствах. Это интересно. Підтримуємо.